Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. «28 пошкоджених вікон та знесені покрівлі. На Хмельниччині ліквідовують наслідки російської ранкової атаки шахедами. Поверніть героїв додому. У Хмельницькому 30 людей зібралось на акцію підтримки військовополонених. Дорогою до Умані паломники-хасиди, які їдуть на святкування юдейського Нового року, зупиняються для молитви у Меджибіській громаді. Мати першокласника Юлія Кошик показує клас свого сина. Такий має вигляд приміщення після ранкової російської атаки на Хмельниччину. Тут вибиті вікна, парти відсунули, аби прибрати скло. В школі хлопчик навчався лише 2 тижні. Дуже шкода, що так вже сталося. Побите. Ви бачите, одне, друге і там третє вікно. Але нічого, ми справимося, всі живі, здорові і перемога буде за нами. Ми мусимо перемогти завдяки нашим хлопцям, які нас обороняють, захищають, і наш тато теж нас захищає. 28 пошкоджених вікон, вибиті 2 дверей. Так ударна хвиля від російського безпілотника понівечила школу в одній із громад Хмельниччини. Про це розповідає директорка Надія Адамчук. Працівники навчального закладу прибирають уламки скла. Також через атаку сьогодні в населеному пункті не стало електроенергії. Її відновили близько 15-ї години. Викликані були всі служби комунальні, і вже є люди, які будуть проводити заміну склопакетів. 3 бригади будуть працювати по склопакетах. Заміри зробили, будуть вирізати скло і приїжджати встановлювати. Хто виділяє кошти на енергію? Міська рада, місцевий бюджет. Сьогодні 220 учнів залишилися вдома, каже Надія Адамчук. Вони навчаються дистанційно. Будемо чекати вказівки від управління освіти. Думаємо, що той тиждень прийдеться вчитися дистанційно. Від ударної хвилі повибивало вікна і знесло дах на шкільній котельні. Про це розповідає її оператор Михайло Бродський. Каже, приміщення вже було готове до опалювального сезону. Зараз обладнання на перший погляд не ушкоджене. Наслідки побачать пізніше. Візуально не можна зрозуміти, чи воно. Бо там видно, що бак 300 літрів, його підняло і опустило, заклинив поплавок, вода текла. То може бути все, що угодно там. Вибухова хвиля також пошкодила дахи житлових будинків. У них повибивало й вікна. Загалом таких господарств 12. Про це розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін на офіційному телеграм-каналі установи. Місцева жителька Галина Хомишина розповідає, в її квартирі вибуло шибки у 4 вікнах. Я була на роботі, мені дзвонять, що в нас сусідки вікна повибили. Літали. А в мене ж мама лежача лежить. Боже, я б його, машина мене підвезла вдома, я кидаюсь вікна повибивані. Ну, це ж таке робиться. Я просто за маму злякалась. Стекла посипалось в її комнаті. А ті стекла, де вона лежить. Нагадаю, за інформацією Хмельницької обласної військової адміністрації, Росія вранці атакувала область шахедами. Їх знищила протиповітряна оборона. Уламки впали в одному із сіл Хмельницького району. Травмованих та загиблих немає. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. 100 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України, запровадження поліграфу для працівників міської ради. Звернення до президента України та голови Верховної Ради стосовно скасування військового податку для місцевих рад. Такі питання сьогодні розглянули на 33-й позачерговій сесії Хмельницької міської ради 32 депутати із 42. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин говорить, 100 мільйонів гривень змогли витратити на підтримку армії за рахунок перевиконання бюджету. Це підтримка усіх наших військових частин відповідно до звернень, які вони подають. Дуже різні статті видатків. Це ремонт військової техніки, військової автомобільної техніки, це придбання глушників на понад 8 мільйонів, це придбання антидронових комплексів на понад 4 мільйона, це придбання безпілотних літальних апаратів на понад 8 мільйонів гривень, це придбання спеціального обладнання, це покращення матеріально-технічної бази.
Запровадження поліграфу для працівників міськради посадовець коментує так. Наразі на це не витрачаються кошти, тому що це буде здійснюватися силами нашого комунального підприємства. Працівники комунального підприємства «Хмельницький інфоцентр» пройшли відповідне навчання, отримали відповідну сертифікацію. Ну і, власне, силами інфоцентру це буде забезпечуватись. Не було якоїсь особливої, гострої необхідності в тому, просто ми вирішили, що буде доцільно за бажанням людини, яка працевлаштовується, яка працює і, можливо, викликає якісь сумніви, додати ще один такий спосіб контролю, перевірки. Згідно чинного законодавства, нікого не можна змусити до проходження поліграфу в форматі «змусити», має бути добра воля. Ну, але, звичайно, що коли і виникають якісь моменти, то в людини самої має з'явитися доброволя довести, в тому числі за допомогою поліграфа, свою чесність, порядність, відсутність будь-яких там корупційних діянь. До президента України та голови Верховної Ради депутати звертались, аби з місцевого бюджету не забирали 64% податку, який держава сплачує за військових. Ці дії центральних органів влади, за словами міського голови, заберуть з бюджету Хмельницької громади близько 1,4 мільярдів гривень, які влада могла би витратити на підтримку військових частин. З державного бюджету на відновлення військової частини після прильоту в травні дали 200 тисяч гривень. Ми 28 мільйонів. Ми не дамо їх наступного року, тому що у нас їх не буде. Загалом на сесії міськради розглянули 80 питань порядку денного, серед яких підготовка до опалювального сезону, облаштування укриттів в навчальних закладах та земельні питання. Мою доньку лишили те, що її батько поведе в садок. Мені найбільше болить навіть не за себе. Чоловік учасниці акції Олександра перебуває у полоні. Жінка каже, коли їй важко, спілкується з чоловіком у віснах. Відчуваю зв'язок, коли він сниться. Ну, дуже його прошу, будь ласка, дуже вже важко. Мені потрібно, щоб ти прийшов і сказав, що все добре. І він сниться. І тоді трошки це заспокоює. За словами Олександри, перша акція відбулася на день її народження. Ми вже приходимо більше року, ніхто не міг навіть подумати. Точно я не думала, що ми будемо тут ходити рік. Думали так, пару тижнів. Ми виходимо тут, бо наших близьких не обмінюють. Чоловік вийшов з Азовсталі, більше року в полоні. 30 людей зібралося на безстрокову акцію на підтримку військовополонених. Востаннє з хлопцем телефоном спілкувалася у квітні 2022 року, розповідає наречена військовополоненого полку Азов Таїсія. Що з ним сталося після цього, дівчина не знає. Останній раз отримала від нього смс, це було 11 травня 2022 року, перед тим, як вони отримали наказ від вищого військового командування і були евакуйовані із заводу «Азовсталь» під контроль Російської Федерації в полон. На сьогоднішній день про його життя, здоров'я, про його перебування в полоні я і його рідні повністю дезінформовані. На підтримку військовополонених щоп'ятниці на акцію приходить Тамара. У серпні безвісти зник її брат. 30 серпня при виконанні бойових завдань. Мені дуже шкода матерів, жінок, сестер, які чекають. За словами організаторки акції Лесі Стебло, наступну акцію планують провести 22 вересня. Михайло Жила, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький. На 90% готові до початку нового опалювального сезону у Шепетівській громаді. Його планують розпочати 15 жовтня, зважаючи на погодні умови. Про це Суспільному Хмельницький розповів заступник Шепетівського міського голови Віталій Янушевський. За його словами, на випадок блекауту мають два великі генератори та кілька резервних для підтримки роботи насосного парку. Всі котельні пройшли перевірку, перебувають на обслуговуванні в тепломережі, у тому числі в закладах освіти. Наразі тривають планові підготовчі роботи, які мають усунути до початку опалювального сезону, каже Віталій Янушевський. Нагадаю, у Шепетівці у 2018-2019 роках зривався початок опалювального сезону. Причина такої ситуації – заборгованість за газ місцевого теплопостачальника ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», якому місцева влада у 2011 році передала у концесію комунальне майно. У 2019 році суд повернув майно у комунальну власність. На сьогоднішній день громада продовжує сплачувати борги за приватну установу. Майже вдвічі у порівнянні з серпнем зросла кількість шпиталізованих до Хмельницької інфекційної лікарні, в яких діагностований COVID-19. Про це Суспільному розповіла медична директорка закладу Нінель Марцонь.
В липні в нас було 16 випадків, в серпні було 19 випадків. А вже в цьому місяці ми вже маємо 19 виписаних, тобто пролікованих. І наразі в нас лежить 14 чоловік. Дітей молодшого віку іде клініка ларингіту. Температурка, осиплість голосу, отакі от симптоми. Ті, що до нас інші люди поступають середнього віку, іде втома, задишка йде. Такі загальні симптоми, як при пневмонії. Щодня до вірусологічної лабораторії доставляють близько 30 проб на дослідження коронавірусу. З них 7-8 позитивні, каже генеральний директор державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Якщо брати період за минулий тиждень, то на 66 хворих, на жаль, одна людина померла. В середньому так іде по Україні, так і в нас. По наказу Міністерства охорони здоров'я, наказ там з серпня місяця ковід-вірус віднесений, зняти він з особливо небезпечних інфекцій. Тобто він йде по статистиці як гостра респіраторна вірусна інфекція, грип. Як буде осінню, будемо бачити по ситуації. Штам омікрон, так і був, ми ще час від часу веземо на секвенацію, але він мутує. Який він буде, яка мутація пройде, ми не знаємо. Попри ситуацію, ви бачите, що українці залишаються позитивними, і люди можуть зібратися разом у цей чудовий час. Це зігріває моє серце. Ми любимо Україну. Слава Україні! Ще один паломник Залман з Ізраїлю дістається до Умані. Дорогою туди, попри війну в Україні, відвідує могилу засновника хасидизму Баал Шем Това у Меджибужі. Хто з Богом? Страшно. Деякі паломники, які їдуть в Умань святкувати юдейський Новий рік, дорогою зупиняються для молитви у Меджибузькій громаді. Тут, розповідає волонтерка Ханна Франк, за останній тиждень зросла їх кількість. З понеділка щодня від 500 до 1000 людей приїздять на могилу засновника хасидського руху. Вони приїжджають сюди, тому що тут є могила Баал Шем Това. Баал Шем Това, він як старший раввін. Рабі Нахман був його внук, і він теж як його студент був. І поэтому, если людям получается на дорога через Меджибуш, то они сюда тоже приезжают. Ханна Франк каже, цьогоріч на Хмельниччину приїхало більше паломників. Менше вони приїздили під час карантинних обмежень та у минулому році після початку повномасштабного вторгнення Росії. Ханна Франк говорить, тут облаштували укриття, про нього люди запитували перед приїздом. Люди боялись війна, вони не знали, що здесь, як. Якщо опасно, не опасно. І можна сказати, що як-то чуть-чуть привикли. Тут теж є дуже багато людей, які з Ізраїлю приїжджають. Є з весь мир, з США, в Європі. Но можна сказати, що великий процент – це з Ізраїлю. І там теж вони привикли, там є і ракети, і неспокійні. Те, що кількість паломників в порівнянні з минулим роком збільшилась, зауважує і продавчиня Галина Дембіцька. Розповідає, що купують найчастіше. В основному продається ручна робота, дерев'яні вироби, сувеніри. Приймають паломників у приватних будинках, які викупили раніше, каже меджибузький селищний голова Олександр Ткач. Користуються вони й інфраструктурою селища. Та до місцевого бюджету гроші не надходять, адже паломники не сплачують туристичний збір. Ми доводимо те, що паломник – це все-таки турист, хоча вже розуміння є. І я думаю, що найближчим часом до нас в громаду, в наш бюджет буде надходити туристичний збір саме від релігійної організації Баал Шем Това, яка знаходиться на нашій території. За порядком у Меджибужі наглядає поліція. На сьогоднішній день жодних правопорушень зареєстровано не було. Як розповіла Ханна Франк, свято Рош Гашана триватиме з вечора 15 вересня до вечора 17 вересня. Святкуватимуть його паломники в Умані. Вікторія Бельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.
Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.